Щойно Гануся вийшла на двір, як дістала своє курчатко з портфеля і вже несла його в руці. Жовтий пушок на курчаті під вітром ворушився, ніби живий, а воно примружувало очі, і було таке беззахисне, смішне й гарне, що Гануся не могла відірвати од нього погляду. Люди, що зустрічались на вулиці, запитували воно теж до школи? До школи, відказувала Гануся. Ото яке грамотне. Вдавано, дивувалась, це ж, либонь, і читати, й писати вміє? Що ж із цього курчати буде, як воно виросте? Ото, мабуть, грамотні яйця нестиме. В грамотної курки і яйця грамотні, погоджувалась Гануся, зовсім не сердячись на ті кепкування.